одному блоці 8 марок. Вартість однієї такої – 13 гривень 50 копійок. Щоб відчути квітковий аромат, достатньо потерти марку пальцями. Це технологія, яка належить Укрпошті, тому усіх подробиць я не можу вам, на жаль, відкрити. Але це була ідея наших співробітників, дизайн також наш, виготовлення завдяки нашим партнерам. Намагаємось і далі дивувати наших клієнтів, діючих та нових. Крім марок, розробили листівки та конверти із зображенням квітів. На блоках з марками коротка довідкова інформація про рослини. Надрукували продукцію у Києві. На мій погляд, це унікальні марки, тому що, повторюсь, вони мають незвичну форму, вони мають самоклійку основу, ароматизовані. Жодних аналогів в Україні, наскільки мені відомо, не було ніколи. На сьогоднішній день ми дали подібну можливість нашим клієнтам ознайомитись з подобною продукцією. Нам дуже цікаво було, чи сприйме ринок нашу ідею. Ідея успішна. Це відділення «Укрпошти» номер 1 на вулиці Адміральській. Два тижні тому отримали 100 блоків марок з лавандою та стільки ж з жасмином. За словами операторки відділення Наталії Федоренко, марки користуються попитом серед філателістів. Поки що марки придбали троє колекціонерів. Це новинка, яку дуже чекали як філателісти, так і шанувальники різних художніх марок. Їх я отримала зовсім недавно, 100 штук абонемент, буклет, він коштує 108 гривень. Дійсно, цвіти пахучі, це лаванда і жасмін, номінал однієї, це самоклейка марочка, номінал однієї самоклеючої марочки, 13 гривень 50 копійок. Тобто, чи або філателіст, або друга людина може відклеїти цю марочку, наклеїти на конверт, відправити письмом. Або може зберігати як сувенірний буклет, і також запах зберігається дуже-дуже довго. У головному управлінні «Укрпошти» розглядають варіант із зображенням на марках інших квітів та з новими ароматами. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.